Вітаю, друзі! Ну що, кінець тижня. Говоримо, як завжди, про найважливіші події за цей тиждень. І сьогодні з нами, як і завжди по п'ятницях, фаховий політолог і людина, яка добре розбирається на внутрішніх і зовнішніх питаннях, Олег Сайкян. Олеже, вітаю! Радий бачити і чути. Вітаю нашу аудиторію. Так само. Але ж давай зразу же про найважливіше. Давос, відлуння Давоса. Давос продемонстрував зміну глобальних акцентів. США, Європа і Україна все частіше говорять не просто різними мовами, а фактично знаходяться в контрах один з одним. Заяви Трампа лише підсилюють невизначене. Що насправді почули в Давосі про майбутнє України? Чи готова Європа взяти відповідальність? Що означає позиція України, коли Зеленський шельмує Європу, але ж ніякої користі нема, і як на це відреагували європейці, особливо Урсула фон дер Ляєн, міністр закордонних справ Італії, колишній керівник зовнішньої розвідки Естонії, британські політики. Ну, мені здається, що таке холодний душ для Володимира Олександровича відбувся. То що по у підсумку залишається після Давосу? А тут буде достатньо коротко. По-перше, Давос, на жаль, перетворився повністю в ярмарок марнославства. І на цьому майданчику вже, я не знаю, Богдан Гаврилишин, який з колегами і партнерами задумував його, я думаю, що зараз в труні мав би перевертатися від того, наскільки обмільчав Давос. Не в плані статусного представництва, а в плані якості дискусії. І дуже забавно було, як розшаровується порядок денний. Одна моя хороша подруга якраз була там в момент промови Трампа. Вона була в павільйоні, американський будинок в Давосі. І от з нею ще з декількома друзями, які також там присутні, знайомі, потім поспілкувався і говорять, дуже цікаве, таке інтегральне своє враження, можу сказати, з цього. Будуючись на їх, що порядок денний весь був захоплений Гренландією, але направду ніхто не розумів, що з нею робити, і нікого це не цікавило. Нібито ключовий ньюсмейкер – це Сполучені Штати, але вони були абсолютно неактуальні. Під час тієї ж промови Трампа навіть в американському павільйоні можна було вільне місце знайти. Тобто всім було байдуже. Зато Україна нібито деактуалізувалася, але в український павільйон черга стояла. Тобто там реально ніде було яблуко впасти. І оцей розрив того, що є важливим, що є актуальним, що є хайповим, що є не хайповим, він дуже чітко відчувався на полях Давоса. Тому, перш за все, Давос уже не тот. Перше. Другий момент – це порядок денний і виступи. Гренландія, звісно, захопила частину порядку денного, але при цьому через те, що Трамп вирішив деескалювати ситуацію, на крок назад зробити, відкрився простір для України. І Україна знову реанімувалася в порядку денному, і тут Зеленський прилетів таки, зустрівся з Трампом. Бачимо, що зустріч закінчилася нічим, і вона нічим і не могла закінчитися, особливо на тлі того, що зустріч з Путіним була перенесена на пізній вечір командою американською. Відповідно, в такому розрізі що могли? Просто підтвердити те, про що домовлялися і раніше. Ніяких проривів не могло і відбутися. Але і не приїхати Україна також не могла. Бо Трамп би сказав, от Путін хоче зустрічатися, а Зеленський не приїхав, він нас зневажив і все інше. Ясно, що це було крок не для того, щоб добитися чогось хорошого, а крок, щоб не допустити поганого. Виступ сам під час Давосу абсолютно справедливий, як на мене, виступ Зеленського, де він абсолютно вірно окреслив всі проблеми, жорстко, так, красиво, все. Одна біда тільки в цьому виступі, в тому, що він не має залишитись одним пострілом. Якщо це автоматна черга, якщо продумано, як далі працювати, то це має сенс. Якщо це одноразовий постріл, то в такому випадку ми зараз отримаємо хвилю негативу, з яким не зможемо впоратися. Чому я про це говорю? Тому що взяти і проблематизувати всіх – це правильно. Це можна працювати. І навіть хвиля уваги до України негативної зараз, вона може бути правильно використана і вона може бути запрограмованою. І це якраз і є можливість роботи через провокацію. На тлі Трампа, на тлі заяв прем'єра Канади, виступу Макрона, інших виступів, до речі, там. Ясно, що переманити увагу, виступаючи просто зручно і красиво, не вдасться. У Зеленського вирішили збалансувати між тим, що і солі трішки насипали Сполученим Штатам на рани, і Європі, і при цьому почали з того, що день сурка, що скільки можна повторювати все те саме. Ключовий меседж в цьому виступі, як на мене, те, що я там почув, це в тому, що народ, ви ж
самі не готові до того, щоб бути серйозними. Тобто, хочете Гренландії топіть російські кораблі, ми можемо топити. Хочете тут можемо, хочете це й можемо. Можете реагувати на Іран, можете реагувати на все завгодно. Це не проблема ресурсів, це не проблема інструментів, це не проблема придумати, що потрібно робити. Це проблема того, що ви не готові серйозно долати загрози. Коли ви відправляєте 40 людей в Гренландію, ви виставляєте посміховиськом себе, бо це не демонстрація сили, це демонстрація безсилля. Коли ви не реагуєте на події в Ірані, це безсилля. Коли Путін до сих пір не на місці Мадуро, то це безсилля. Ну і далі по списку. Він правильно все це провокував. Але питання тепер: окей, за цим мають іти. Формальна, неформальна дипломатія, зараз всі ключові медіа, мають посли, інші Немає. емісари. Це знаєш, не гірше за мене. Має йти провокатори, зокрема. Зараз має хтось виступити жорсткішою позицією, ніж Зеленський. І тоді його позиція залишається як те, що він діагноз поставив, а от дивіться, тут взагалі, негодяї якісь. Треба з окремими країнами зараз солідаризуватися, грати в пас. Кая Каллас одразу 10 мільйонів, що там на трибунал по Росії заявила. Ми мали би першим бути, хто зараз це підсвітить і допоможе їй, і розгорне хоча б частково цей порядок денний. Тобто ми маємо зараз нашим друзям в Європі допомогти скористатися цим пасом, який дуже небезпечна гра. Направду взяти зараз і так заявити, чому це відбувається. Я думаю, тому що Україна зараз на розтяжці. Мама, папа сваряться. Ми не можемо ні Європі, ні Сполученим Штатам сказати так і ні, жорстко і солідаризуватися. Бо Європа стратегічно наш партнер. Від Європи залежить, чи ми здатні зараз боротися з Росією. Ми залежимо від них тотально. Але Європа при цьому нерішуча, квола і не готова протистояти Росії. Вони бояться Росії, реально, і не готові від цього відмовитись. Ну, вони і Трампа бояться, всіх бояться, власної тіні, власне, бояться. А з іншого боку, є Трамп, який готовий тиснути на Росію, ну там кораблі їх затримувати тощо, але йому абсолютно байдуже на те, що буде з Україною. Він підтримувати Україну не збирається від слова зовсім. Зникла би Україна, йому б легше стало. Він би нормалізував відносини з Росією, да і все. Але біда, він не може досягнути того, щоб Україна зникла. Не в його руках це. Відповідно, з Трампом ми теж сваритися не можемо, бо без тієї малої, але все-таки наявної підтримки з боку Сполучених Штатів і без його більш рішучого протистояння Штатам нам буде також непереливки, і це також буде нам погано. Тобто тактичний інтерес з Трампом не сходиться, а стратегічно не сходиться. А з Європою стратегічно сходиться, а тактичні розбіжності тотальні. І тому, щоб не відповідати на питання, ми за Гренландію і Данію, чи ми за Сполучені Штати, ми приєднуємось до Ради миру, чи не приєднуємось, до всього іншого, Зеленський вирішив іти не в оборону, а в атаку. І сказати, да не ставте нам ці дурні питання, тому що відповідь буде та сама, що рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, 4 роки тому, тому що день сурка, тому що ви не готові почути наші відповіді на це. Як тактика, класно, ще раз, стратегія, якщо це, то мають бути інші кроки. На жаль, скільки вже пройшла доба майже, з цього моменту трішки менше доби, я не бачу поки що достатньої кількості стратегічних кроків. Я бачу навіть Каю Каллас, яка буквально чекає, що Україна щось зробить з цим, і буде крок 2. Ну, спишу на те, що поки що ще з Давоса повертаються, але якщо ці кроки з'являться, а ще вікно десь до 48 годин є для того, щоб ці кроки розгорнути, просто їх треба розгортати вже, щоб вони почали набирати оберти, то можна сказати, що такий виступ Зеленського приведе до хорошого результату. Якщо ні, то тоді ми вигрібемо зараз всі негативи, всі образи в Польщі, в Італії, в Британії, всюду. За цей виступ, але позитивів ми не отримаємо. Бо остання теза, дуже коротка, це один з тих випадків, а їх зараз безліч, 99 випадків, я б сказав би, таких відсотків, 99, коли немає ідеального рішення. Коли будь-який крок несе в наслідку його роблення, і навіть не роблення, а намагання відмовчатися, несе як негативи, так і позитиви. І треба менеджерити процес, керувати процесом збільшення позитивів, роблячи певний крок, і мінімізацію негативів. Кроки, які от просто хороший крок, від якого нічого поганого, а тільки все хороше, їх не залишилося, їх нема, не той світ, крапка. Він пішов під воду, він зник цей світ, його вже не буде найближчим часом. І ми маємо також до цього налаштовуватись. До речі, ключова, вибач, що понесло трішки, бо реально не кипіло з цим Давосом, ключова теза в виступі прем'єра Канади, як на мене,
Не оце все, що він казав про середні країни, про реваншизм і так далі. Це все сказав до нього за Старого декілька світу тижнів. немає. От що головне в цьому тезі. Нема старий світ помер. От що головна його меседж. Викиньте ілюзії. Тобто він помер вже, його вже нема, транзиту ніякого нема, все інше і так далі. Але ключове, що визнайте це. Треба мати сміливість визнати реальність. І далі все зрозуміло, що робити. Можна робити, можна не робити, хотіти робити, не хотіти, рішуче, не рішуче. Але майте бодай сміливість, і цитуючи Гавела в його промові, не ставити цю табличку про пролетарії всіх країн об'єднуйтеся, бо все, немає. Не будьте частиною проблеми, хоч якщо ви навіть не готові бути частиною рішення. І це вже буде частиною рішення. В усьому іншому він повторив Бареля, повторив Штайнмайєра, Макрона, Стуба, хто там в нас був? Ціла плеяда міністрів британських і оборони, і закордонних справ в 22-23 році робили такі заяви. Та я можу зараз просто підняти архіви власних записів. Буде як мінімум 20 прізвищ тих, хто це говорив впродовж останніх 10 плюс років. Але от думка про те, що перестаньте бути частиною проблеми, буквально плодя ілюзію, чи множачи цю ілюзію українською, от це, як на мене, ключовий меседж, крик буквально з цієї промови. Тому вона зрезонувала дуже в Україні, але при цьому я буквально певен, що вона значно менше зрезонувала на Заході, бо там не готові чути цю правду. От тут я тобі попаную. А вчора мене запросили до Естонії на конференцію, яка буде за декілька місяців, і запросив МЗС, і ми говорили з ними, і так сталося, що я говорив з декількома дипломатами, а потім ще з деякими представниками, скажімо, європейських МЗС, не тільки Естонії. І я тобі хочу сказати, вони всі поставили одне запитання. Вони не домовлялися, але вони поставили, яка користь від того, що Зеленський атакував Європу трампівськими наративами Україні. І всі вони самі, це риторичне питання, ніякої, взагалі ніякої. Я тобі більше скажу. Я пошлюсь на ще одного естонця, якого варто уваги. Це колишній керівник зовнішньої розвідки Естонії та один з найвпливовіших сьогодні європейських експертів з безпеки, це Райнер Сакс. Він чітко озвучив. Президент України вчора виступив на форумі в Давосі, але без користі для України. І це цілком можна було б і не робити. Оце найголовніше. І далі він додає, закиди президента України на адресу своїх прихильників, безумовно, були частково обґрунтовані, але висловлені в такому розчарованому тоні, який не матиме жодного ефекту. Урсула фон дер Ляєн відповіла ще більше, вона сказала, почекайте, ви там щось вимагаєте? Ми нещодавно 90 мільярдів вам дали на 2 роки. Претензії, може, ви почнете з себе. Міністр закордонних справ Італії Таяні розкритикував заяву Зеленського і казав, що він, м'яко кажучи, не дуже щирий по відношенню до Європи. Там багато ще і нагадав, до речі, що Європа допомагає Україні. Йдеться не лише про політичну солідарність, а про значну фінансову, економічну, військову допомогу. І саме тому очільник італійської дипломатії вважає, що критичні зауваження українського президента, м'яко кажучи, не відображають повну картину зусиль ЄС. Але найцікавіше в цьому, що найближчим часом ми побачимо ще одну реакцію, і це я вже знаю. На сторінках європейських ЗМІ з'являться дуже критичні статті. І ти розумієш, що це буде якраз при тому, що жодної брехні там не буде. Просто те, на що раніше мовчали європейці, зараз вони, скажімо, повиховують Зеленського. І це величезна проблема для нас. Це справді для нас. Бо про що будуть казати? Ми бачимо статті про тотальну корупцію в оточенні Зеленського, про авторитарні методи, атаку на свободу слова, про помилкове рішення під час війни, про відмову готувати країну до повномасштабного вторгнення, про що його попередив Захід. І все це буде правдою. І питання залишається головним. Яку ціль хотів досягнути Зеленський своїм виступом і як це могло допомогти Україні? І, до речі, я дуже чекаю, що Зеленський саме таку ж саму, по потужності, бо насичена емоціями,
меседжами, які ми всі читаємо в нашому українському Фейсбуці. І це, до речі, зайшло в Україні і зайшло в Америці. В Америці зайшло трампістам, в Україні зайшло всім, хто каже, Європа квола, слаба. Давайте приберемо все, що дає Європа, і подивимось. Бо саме Європа, хочу нагадати, дає нам гроші, 90 мільярдів. Саме Європа дає нам зброю. Дає, а не продає, як Америка. Саме Європа загасила той полум'я, пожар скандалу, яке було після овального кабінету в лютому 25-го. Саме Європа відбила атаку Трампа з його 28 пунктами. Ти ж пам'ятаєш цю історію? Саме Європа підготувала, британці і фіни підготували Україну до переговорів в Саудівській Аравії. Ти пам'ятаєш, як блискуче вони пройшли, і росіяни були розлючені, роздратовані тим, як вони, тому що європейці готували. І це зрозуміло. І Європа, у нас немає на кого спиратися більше. Америка відверто нас кидає зараз. Трампу цікавить тільки його особисті інтереси. І кусати руку кормлячого – це, м'яко кажучи, недолуго. Це справді недолуго, але при всьому цьому, дивись, я можу сказати, я розумію емоційно цю історію. Гаразд, в Україні його підтримав. Мені сказали, що зараз хочуть після цього виступу подивитися, як його підросте рейтинг. Знову рейтингом міряємо результати. Я можу сказати так, Україні будуть допомагати і далі. Гарантовано будуть допомагати. Європейці не кинуть Україну, бо вони розуміють, це пов'язано з захистом самої Європи. Бо гроші для України на війну – це захист Європи від російського вторгнення. І, до речі, в Європі це всі розуміють. Але чи може Зеленський сьогодні ввечері, після нашого ефіру або завтра, скаже, такий же виступ, як там був, присвятить вже Міндічу, Баканову, Наумову, Шурмі, Дейнека, Кісілю, Єрмаку, Чернишову. Я можу далі перераховувати всіх цих людей. А чому він про це не говорить? Про це він мовчить. Чи це інший, цю руку кормлячу він кусати не хоче? Бо це своя рука. Спіч був гарний, погоджуюсь, нормально написаний, не знаю, Літвін писав, хто інший, але нормально. Але безглуздо в нашому випадку. І коли очільники європейських МЗС кажуть, що це не корисно для України, це страшний сигнал. Це страшний сигнал в наш бік, бо дійсно треба було і прогрівати поле, і працювати інакше, і не гафнути, і вкусити, і збігти. А взагалі, хочеш ініціювати щось? Запровадь інші процеси. Вони всі відомі в дипломатії. Але ми щось бачимо інше. І, до речі, я дуже чекаю від нашого президента заяви, гучної заяви, щоб він вийшов і сказав, друзі, от як він сказав, що квола слабка Європа, що саме російські ракети та українські корупціонери позбавили українців світла та тепла. Це ж буде, Олеже, чесно, погодься, після такого виступу, щоб такий відбувся. І, друзі, я хочу, щоб ви зараз написали, будь ласка, в коментарях дві речі. Це дуже важливо. Я хочу, щоб ви написали, як ви ставитесь до цієї промови? Тому що, от кажу відверто, в мене в підписниках велика кількість людей кажуть, нормальні ж меседжі. Я кажу, для України так. Але коли це пише блогер Береза чи політолог, навіть політик-блогер Береза, але політолог Саакян – це одне. А коли це в Давосі і тим, на кого ти спираєшся, це ненормально. Тільки Трамп був в захваті і тішився цією промовою. Тому напишіть зараз в коментарях, вам зайшла ця промова чи ні? Вона вас зачепила, чи ви вважаєте, що вона була не корисна? Особливо після того свої аргументи навів Олег і свої аргументи навів я. Напишіть зараз. І ще одне. Напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь. Хоча спочатку давайте проговоримо це. Зайшла вам ця промова, не зайшла, підтримуєте, не підтримуєте, мов, так і треба з Європою, або ні. Треба розуміти про майбутнє. А ми поговоримо про все інше. І, до речі, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Це важливо. Це важливо, тому що більше людей дізнається цю інформацію. І більше людей починає задумуватися. До речі, мені після ефірів з Саакяном пишуть, ви такі теми підіймаєте? Ми про це раніше не думали. Так, це треба робити. Саакян приходить для того, щоб займатися фактично просвітницькою діяльністю. Кажу відверто. Гроші він за це не отримує. Я теж за це гроші не отримую. Але ми хочемо, щоб в Україні з'являлися ті, хто думають, прораховують наперед, використовуючи свої аналітичні здібності і критичне мислення, щоб розуміли про наслідки. І тоді в країні запустяться процеси, які зміняться на краще. Я в це свято вірю. І тому оці ефіри, постійні ефіри. Олеже, скажи мені, будь ласка. Так, ти хочеш щось додати? Да, я маленьку репліку хочу сказати, що знаєш, чого мені не вистачило в промові?
Твої слова абсолютно справедливі, а з приводу того, які реакції це викликає, тощо я єдине, що не, ну скажімо, о, в тебе ж була і частина відповіді. Вони все одно нам допомагають, тому що вони розуміють, що це їх безпека. Так, І в 100%. оцей момент також Дивись, важливо всі будуть враховувати, допомагати. Будуть допомагати далі. що те, що нам допомагають, це не допомога за хороші очі, добрі очі чи красивий профіль. Це про європейську безпеку. І коли вони говорять, Україна невдячна, там певні персонажі, Україна так само може і в бік Європи сказати: слухайте, да, ми не обирали таку долю захищати всю Європу, але те, що ви зараз маєте взагалі ці кошти, щоб нам допомагати, це наслідок того, що ми тримаємо небо над вами, і ми його тримати вічно не зможемо. Ми або закінчимось просто, і нас просто не стане, і ви все одно цю реальність вивалитеся. Або ви нам допомагаєте перемогти, а не просто небо тримати. І тоді ми з вами разом в цій реальності опиняємось. Тоді вас ніхто принижити не буде, і це вся риторика. Тому там є дуже хороші, як на мене, в цій промові меседжі, які правильно зараз можна було би працювати. І мені просто дуже образливо від того, що один постріл зробили, і далі все. Ну, тобто, і це зараз картеч. Воно розлетілося, і далі ми зараз отримаємо хвилю негативу, без того, що ми могли далі цей імпульс пускати, правильно дробіть, правильні аудиторії ним спрацювати. Це могло би бути класно. На жаль, скоріш за все, буде мати тільки негативну хвилю. І мені не вистачило в цій промові кумулятивного ефекту. Там мала бути частина з позитивним порядком денним. Тобто, А там насипавши була солі тільки критика. Трампу, насипавши солі Європі, класно було би сказати, що але Європа здатна. Коли в моменті російські ракети і так далі ніхто не очікував. Європа від себе не очікувала, але вона змогла зібратися, прийняти рішення і запровадити. Коли зараз французькі військові заарештовують зранку корабель. Так, не без того, що Трамп створив прецедент, але Європа спроможна, а фіни до цього це зробили. А коли блокували, а коли Україні надали, а коли прийняли рішення перерахувати ті моменти, де Європа була спроможна, сказати, цього недостатньо. Але це кроки, які говорять про те, що Європа спроможна. Це кроки, які дають надію, це кроки, які дають можливість зараз Європі претендувати і не втратити той шанс, який перед нею стоїть. І Україна готова тримати небо. Ми не вічні. Але ми його тримаємо саме для того, щоб таких прецедентів було якомога більше. І ми готові їх підтримувати потрійною силою. Ми готові дякувати особисто, їздити в кожну столицю і кожному, хто здатен робити такі кроки. І дати умовно позитивний вихід цієї ситуації, тоді б ніхто не придрався. Ну, тобто ти взяв, всім діагноз поставив, і маєш на це моральне право, тому що от Україна і так далі, але ти маєш дати і точку з'їзду. Ну, тобто не залишити у всіх присмак лайна на губах, а взяти і дати точку виходу. І тоді це реально може класно працювати. Тому для мене просто от такі ситуації, скажімо, зрозуміло, що про Мінічеві там не буде говорити, зрозуміло, що про інше, і немає там говорити. І ми були б не зацікавлені, щоб він там про це говорив. Ні, не І там, всередині, в Україні хай про і це говорить. всередині ми ж не маленькі, не наївні, ми ж чудово розуміємо, що він цього робити не буде. Ну, тобто, ми ж в єдинорогів в Голосіївському лісі не віримо, але там, де ці майданчики існують, їх треба використовувати. І тому я погоджуюсь з цими дипломатами, що Україна нічого зараз не виграла. Вона б могла б виграти, якби це стратегічно була б гра. Могла би виграти. А якщо це тактичний, навіть найкращий тактичний крок, навіть якщо б Зеленський просто вийшов і сказав би: всім велике дякую, всіх люблю, обожнюю, ми вам споконвіку будемо вдячні за все, що ви зробили, і пішов би. Все одно було б негативно. Ну, тому що не можна грати одноходівки. Погоджуюсь з тобою зараз на 100%. Я декілька разів завчора почув одну ту ж саму фразу. Ну, майже схожу, коли почав, один дипломат мені сказав: а пам'ятаєте, як Уоллес, екс-міністр оборони Британії, сказав Зеленському: ми вам не Амазон, навчіться казати дякую. І оцю фразу вчора в Давосі говорили всі. Що Уоллес, який постраждав за цю фразу, до речі, вона некоректна, вона б'є, з'ясувалося, що він правий. І вчора я б не здивувався, якщо б хтось з британців, ну саме тих, хто приймав рішення, написав Уоллесу: вибач, друже, ти був правий. І це, до речі, дуже резонувало вчора. Ну, тому що навіть наші друзі з тих країн, це, наприклад, ну, скажімо так, не буду точно, але наші друзі, вони, ти знаєш, про які країни я кажу, вони вчора були шоковані. І вони, які є адвокатами України, вчора
вислухали все. Ну що, і як ваш вдячний? А він що, не знає, що ми знаємо про це, про це, про це, про це? Але ж про це вони публічно не кажуть. Ти уявляєш, якщо б після цього вийшла Урсула і сказала, вам потрібні генератори, запитайте гроші у Міндіча. От це був ефект. Ефект бомби був би. Але жоден дипломат європейський не може собі такого дозволити, тому що це б'є по Звісно. Україні. І це культура, політична культура. Це той самий випадок, коли невіглас не залишається невігласом, а дипломати залишаються дипломатами. На жаль, живемо саме так. Друзі, проханечка до вас. Я от подивився, не побачив головне. Де центр Всесвіту? Де Троєщина серед глядачів? Напишіть в коментарях зараз, звідки ви дивитесь. Напишіть місто, селище, країну, звідки ви дивитесь. Пишіть про це, це важливо. Географію глядачів ми завжди вивчаємо. Пишіть, коли вас закинула доля, де ви чекаєте, або навпаки наближаєте перемогу. Пишіть, і я радий, що ви активні, а не пасивні. Знову ж кажу, не забувайте ставити вподобайки, це важливо. А ще в описі цього відео є посилання на канал Олега Цаакяна. Поки інші пишуть, він відповідає. Більше того, якщо я не помиляюсь, нещодавно він перейшов межу в 50 тисяч. Я не помиляюсь? І крокує впевнено до мільйона. Тому допомагайте йому. Більше розумних каналів, мільйонників нам краще. Підписуйтесь на нього і на мене, і це важливо. До речі, ті, хто чекають новий ефір від Ваганяна, він буде. Не забувайте підписатися, поставити дзвоник, щоб вам нагадали, що це буде виходити. Поїхали далі. Олеж, дивись, переговори в Абу-Дабі. Майже нічого не відомо. Єдине, що злили документ про 800 мільйонів. Я думаю, ти вже знаєш про це, не гірше за мене. А більше того, це фактично фінансова стратегія, вона розрахована до 2040 року, там ще доповнюється 100-денним операційним планом, покликаним запустити цей проєкт. Про що йде мова? Про те, що Україна отримає 800 мільярдів фактично за те, що вийде з Донбасу. Це не жарт. Про це написала сьогодні одночасно декілька ЗМІ, навмисно злили цей документ. Я впевнений на 100%. Відмова від Донбасу коштує 800 мільярдів. І я уявляю, як дехто, наприклад, Міндіч, Баканов, Єрмак, Чернишов, як у них зараз блищать оченята. В очікуванні, оце грошенята можна попиляти. Це вже не двушечка на Москву піде. Це навіть не трьошечка, це значно більше. Західні видання повідомляють, що на переговорах зустрічі готують 4 документи, які можуть стати основою потенційної угоди. Один з них передбачає повний вихід ЗСУ з Донбасу в обмін на фінансовий пакет на 800 мільярдів. Інший документ описує американські гарантії безпеки та участь європейських військових, які можуть бути виведені на територію України як частина західної моделі. Проблема, що це Рівненська область і, може, і Івано-Франківська. Це дуже потужно. І окремий проєкт про послідовність. Спершу поступки України, а вже потім відновлені програми, які поки існують лише на папері. Водночас взагалі немає жодної ясності, чи погодиться Путін на це, бо його говорячі голови кажуть, вихід з Донбасу і тоді домовляємось, але що, як, далі, кому і взагалі, ну далі вихід з Донбасу, потім вихід з Херсонщини, вихід з Запоріжжя, вихід з Київської області, виїзд з України, що буде далі? Тому у мене запитання до тебе. Чого чекати від Абу-Дабі? Це перше. І що ти скажеш з приводу цього документу? Перш за все, переговірний процес продовжується як театр фарсу і блефа. Тому я нічого від нього не очікую. Мається на увазі на виході, тільки процесно. Раз. Два. Абу-Дабі технічний рівень переговорів. Це третій раунд, який розпочався. Перший раунд залишився за Росією, другий раунд у вигляді 28 пунктів, які закинуті були, які перетворились в 20 пунктів. Це раунд, який залишився за Україною. І тепер починається третій раунд. Ці 20 пунктів потрібно розшити на що означає кожен з них, і плюс додаткові до них протоколи. Це от, там припинення вогню, моніторинг за припиненням вогню, це відбудова, це гуманітарний трек, економіка тощо. І Росія зараз, розуміючи, що далі тягнути час особливо не виходить, танкери вже починають заарештовувати, вирішили йти на цей виток. Ідея цієї зустрічі, вона була давно, багато місяців, ще з, ну так, щоб не збрехати, точно серпня вона вже була, а може і раніше, тут мені невідомо. Ну, тобто я не знаю точно, в який момент вона підвисла, але багато місяців вона вже висіла. І росіяни її зараз запустили фактично, сказавши, окей, ми готові зустрічатися на 3.
Значить, вони вже підготували певні пастки і певний план того, як вони реінтерпретують ці 20 пунктів, так, щоб вони відповідали російським інтересам в певних частинах. Тобто, як розширити поле маневру для себе, як мінімум, в переговірному процесі. Плюс вони намагаються запустити паралельний трек всередині економічної співпраці з Сполученими Штатами. Заходять банально, настільки розумно, скільки прогнозовано, але дієво. Ми мільярд віддаємо на Раду миру, а всі гроші віддаємо під американську юрисдикцію для потім їх інвестицій у відновлення. А відновлення що там буде? Окуповані території Росією, тобто Росії мають повернутися інвестиціями відбудову того, що Росія знищила на українських територіях. Це перше, це, що Путін прямо говорить. А далі ще й з'являться російські території, скоріш за все, які постраждали від війни. Ну, умовно, Україна Білгород бомбіла, там буде сказано Росію, має відновлюватися цих грошей. І Штати мають на цьому заробляти. Ну, якісь такі історії. Вони не можуть запустити паралельний економічний трек по-серйозному, поки не завершиться російсько-українська війна. Відповідно, росіяни пропонують його запустити в межах врегулювання, але як двосторонній формат, який легітимізується тристороннім форматом, а тристоронній формат легітимізується тим, що до цього були консультації з європейцями з усіма. Улюблена російська матрьошка. Ми це проходили багато разів в рамках мінсько-нормандського формату, в рамках того, що з'являлися якісь субгрупи і так далі. Нічого нового. Тут російська дипломатія абсолютно йде по тих самих кальках, тому, чесно кажучи, інколи навіть ну, не цікаво за цим спостерігати. Все ну дуже зрозуміло, що буде. Їм не вдасться одразу спойлер. Ну тобто, це розвалиться в процесі, який розвалювалось до цього, тому що воно як мінімум буде блокуватися, як максимум, якщо буде рухатися, то буде розвалюватись по компонентам. Воно не життєздатне. Але вони за рахунок цього можуть вигравати час, вигальмовуючи санкційний тиск на Росію і вигальмовуючи підтримку України, і сварити Україну, Штати, і сварити Штати Європу. І це і є ціль від процесу, а не від результату. Результат мертвонароджений самого початку. Це зрозуміло. Момент переговорів, то що відбуваються вони в тристоронньому форматі на технічному рівні. Оце все абсолютно там ніякого, скажімо, новизни ніякої толком нема. І те, що там немає Європи, також ніякої новизни. Це просто продовження всієї цієї порочності, яка була закладена від початку. В формат високого рівня вдалося Європу повернути. Вибач, що переб'ю. Ти сказав фразу, те, що там немає Європи. До речі, тобі не здається, що наслідки заяви в Давосі якраз призвело до того, що тристороння зустріч. Європа відсутня за столом, це мінус для нас. Давай відверто. Є два сильних гравця, які відіграють і зацікавлені в особистих інтересах – Америка і Росія. Є Україна. І тут, в цьому лічняку, можуть вирішити наше питання за наш рахунок. І це теж зрозуміло, це ж вже було. Ми ж забачили це в риториці Трампа. А Європа, дорослі європейці, які відсутні за столом, нам це точно не покращує, бо за наш рахунок фактично можуть вирішити всі свої внутрішні питання. В мене до тебе уточнююче запитання. Нам же потрібна Європа за столом, інакше нас знову намагаються вписати в чужу велику угоду. То чому Зеленський, як людина, яка формує зовнішню політику України згідно закону України, я розумію, що компетенції немає, але в нього там радники є. Чому той же Кислиця не наполягає на тому, щоб з'явилися європейці за столом перемовин? Чи це ультимативна умова Європи і Сполучених Штатів? Бо Європа заважає Америці і Росії зробити те, що вони хочуть. Так, і я погоджуюсь з усім, що ти сказав, окрім першого з приводу Давоса. Це взагалі не наслідок Давоса, це все було визначено до того. Але в усьому іншому так. Просто питання в тому, що як Європу повернути за стіл? Україна повернула за стіл великого, перший трек так званий, тобто високий трек політичний. І далі Європа не демонструє жодної проактивності. Ніякого плану, нічого, ніяких пропозицій, ніякої сили, ніякого нового фактору. І, відповідно, в технічний рівень, от просто я сиджу, наприклад, на місці Кислиці, умовно, там, уявімо собі, в страшному сні щось подібне. Оскільки я плюс-мінус просто спостерігав зсередини, зовні, збоку, в різних статусах і можливостях в мінський процес і нормандський процес. Знаю його, на жаль, значно краще, ніж хотілося б. Знаю там кейси по Балканах, по Північній Ірландії, інші, які взагалі не порівняні з Україною, але кожен з них є самодостатньо цікавим і містить собі цілу низку прецедентів.
І от сиджу, умовно кажучи, і мені треба повернути Європу за стіл, коли Європа не може домовитись навіть ким вона там буде представлена. Ну це також велика проблема. Тому що Європа по Гренландії відправляє 40 солдат, і потім Німеччина 15 відсилає назад, відзиває звідтиля. І в таких умовах тоді з американського боку кажуть: ми категорично проти Європи. Наполягаєте на Європі? Ми виходимо з переговорного процесу. Ми вважаємо, що ви його зірвали. Ви проявили неконструктивність. З нашого боку, ультимативна позиція, що Європи за столом не буде. Що Європа може привнести? Україна каже: ну Європа тут необхідна, тому що це про європейську безпеку, тому що от вони гроші, тому що санкції без них не зняти і так далі. Кажуть, це все буде потім. Зараз питання припинення вогню. Що Європа в цьому? Вони війська надсилають? Ні. Вони щось готові робити проактивно? Ні. Ну так все. Ви зараз сидите і за Європу говорите, з якого Лєшова. І Штати ультимативно витискають Україну в те, щоб ми сідали за стіл з росіянами. Трамп на зустрічі в Давосі не підписав нічого і ні на що не погодився. Зокрема, апелюючи до того, що Україна має сідати за стіл з Росією, а вони взагалі тут з боку припеку. До цього він на форматі свого виступу що сказав: між нами океан чудовий, між нами і Європою. Це ваша проблема із серії. Він же весь час до цього апелює. Тому я не бачу зараз реальних механізмів, як туди в робочі групи без їх запуску, ну тобто, може взагалі потрапити Європа. Європа має порядок денний розгорнути, і Україна тут можемо критикувати. Достатньо робить, недостатньо. Пропонує формати, де Європа, чи не пропонує, де Європа. Але Європа має бути, тобто Європа не має благати взяти за стіл. Європа не має проситися. Європа має брати і накривати свою поляну. Європа має накривати свої формати, робити неможливим ігнорування європейської безпеки. Україна не витягне цього сама. Ми і так під пресингом одночасним і Трампа, і Путіна знаходимося в умовах, коли Трамп кричить: у вас нема карт, а Путін каже ультимативно: виходьте з території. Трамп каже: ви маєте вийти з території, от вам 800 ярдів. Але 800 ярдів, які ми вам не дамо, які ми самі собі покладемо в кишеню, з яких там, хоча б, якщо $1/8 зайде в Україну, це чудово буде, тому що більша частина цього залишиться просто на давайте ми зробимо технічну документацію, щоб забезпечити функціонування всього цього. Списали мільярди. Давайте ми заведемо компанії наші, які будуть це робити, їм дамо безвідсоткові кредити, які будуть це реалізовувати. А вони наймуть наших спеціалістів. А аудиторські компанії наші будуть це контролювати. І далі по списку, і ви отримаєте продукт. Тобто якусь умовну школу відбудовану, умовно збудовану дорогу, умовно світло проведене. Чудово, класно. І воно ляже на ваш баланс. Утримувати це будете ви з бюджету. Ясно, що це нам утримувати, але воно от ляже. Раз, два, три. Буде вкладатися в те, щоб гроші мультиплікувалися? Дуже сумніваюся, що ми побачимо, як ці гроші використовуються саме для того, щоб економічний мультиплікатор запустити. Зараз гроші, які заходять, часто просто проходять через банківський сектор і вимиваються з України. Тобто, є купа досліджень, не буду лізти в сферу економістів і економетристів, як зараз, з якою користю працюють ті гроші, які заходять в Україну, зокрема в рамках фінансової допомоги. Вони просто буквально, вони з банківської системи не потрапляють в реальний сектор. Ні економічний, ні ринковий реальний сектор. Окей, відходимо від цього. Тобто, говорячи про те, що Європи там нема, це не тільки проблема того, що Україна не говорить про це. Україна говорить про це. Це проблема того, що Європа сама себе не саджає туди за стіл. От реально, от що робити в ситуації, коли Макрон з'їздив в Пекін, назаявляв, повернувся і нічого далі. Коли Угорщина сидить, блокує, і їй нічого за це не відбувається. Коли в них виклик Гренландію відхватіть, і частина з закритими дверима зараз, це не секрет. З закритими дверима частина аналітиків, політиків говорить про те, що, в принципі, може і варто віддати Трампу Гренландію, бо дійсно захистити. Якісь аргументи в цьому є. Може, це і був би варіант, як ми можемо це захистити, бо ми зараз без штатів все одно не можемо. І сидиш і думаєш, ви взагалі головою об стіну тріснулися? Тобто, ви не розумієте, що від цього буде наслідок для європейської безпеки і суб'єктності катастрофічний. Це не про клаптик землі. Це про те, що Європа або є суб'єктом на міжнародній арені, або об Європу можна ноги витирати. І наступне це буде дільошка з Китаєм Європи, дільошка з Індією, з ким завгодно. Канада чудово зрозуміла, що на Європу опори особливо. Пам'ятаєш момент, коли Канада сказала, що вони готові до НАТО до Європейського Союзу, співпраці поглибленої з Європою, безпекою доєднуватися. І зрештою, що зараз Канада робить? Підписує договір про стратегічне партнерство з Китаєм. А чому, знаєш? Тому що не відчула заклику до партнерства. Вони запропонували, а в відповідь нічого, тиша.
І це проблема, величезна проблема, і тут я з тобою погоджуюсь. Але дивись, одночасно з цим є і інша проблема, але яка має відношення до нас. Я розумію про все, що ти кажеш. Питання в тому, що те, що нам пропонують, так звано не зранку стулья, а ввечері гроші. Не так, спочатку гроші, а потім стулья. Нам пропонують інакше. Ви спочатку віддайте ці стільці, а грошенята отримуєте згодом. До речі, я вибачаюсь, маленький крок в бік. Тут людина пише, що я не розповів деталі замахи зелених злочинців на Сергія Ваганяна. Не я не встиг, це він не встиг. Ну, метраж програми не більше години. А там він вже... Тому це буде. Ще раз, я навіть скажу, це наступній серії буде. Тому все побачите. Тут не я нічого не казав. Це я взагалі нічого не можу розповідати. Це він розповідає. І я знаю просто його історію, знаю... Я можу заздалегідь сказати, коли ви почуєте, хто приймав участь в тих замахах, шок буде не менше, ніж чим в першій і другій серії. Повірте, бо має відношення до вищого судового керівництва країни. Даю анонс такий. Так от, скажи мені, будь ласка, при цьому Зеленський же заявляє, що договір про гарантії безпеки України вже готовий до підписання і залишається лише дочекатися від Трампа дати та місця. Раніше джерела з Офісу президента повідомляли, що є договірні гарантії безпеки і вони почнуть діяти, увага, зараз для всіх, після закінчення війни. Це найголовніше для всіх. Гарантії безпеки почнуть діяти після закінчення. Не для того, щоб закінчити, не з метою, а саме після, не до закінчення війни, що гарантія, от ми зараз припиняємо і на нас нападають. Ні, після. Але ж, Олеже, давай відверто. І ти, і я, як люди, які не тільки знають історію, а й розуміють, що відбувається, ми знаємо багато чого про після. Наприклад, Будапештський меморандум, здачу Росії української ядерної зброї, знищення ракет у першотравневому, і все це було під гарантії Росії, Сполучених Штатів і навіть Британії. То чого чекати зараз і чи не купує Україна цією угодою кота в мішку? Та є. Ну, слухай, я просто можу повторювати те, що вже говорю як мінімум рік стосовно цих переговорів. Без гарантій безпеки серйозних, це не гарантії безпеки, союзництво, захист нас, Будапештський меморандум, все інше. Це про інше. Гарантії неможливості відновлення Росією бойових дій, це можна назвати. Тобто пакет заходів і мір, які реалізовуються для того, щоб з моменту припинення вогню Росія не могла їх відновити. Без цього ні на яке припинення вогню не можна йти. Бо будь-яке припинення вогню в такому випадку буде нести загрози відновлення бойових дій в гірших для України умовах і кращих умовах для Росії. Ну, тобто тут, як на мене, все дуже банально. Так Ні, само, треба як... людям пояснити, вибач, треба людям пояснити. Закінчення припинення війни, якщо ми погоджуємося на просто припинення, то завтра всі партнери, які сьогодні допомагають, вимушено скажуть, почекайте, ви ж тоді домовились, про що ви хочете? Ну, значить, ви не узгодили якісь моменти, це вже ви несете відповідальність. Тому що, повірте, тягар підтримки України – це тягар, це правда. Це гроші, це політика, це вплив, це багато чого. Переважна більшість українців навіть не розуміють, під яким тиском знаходяться західні політики, від яких їх виборці вимагають закінчити цю війну. Нам потрібно інше. Нам потрібно, що ті гроші, які ви спрямовуєте на Україну, ви спрямовували на нас. На покращення соціальних умов, на покращення життя в країні. Повірте, криза є в Європі, є. Вона не така, як в Україні, звісно. Але коли я спілкуюся з європейськими політиками, вони кажуть, якщо ви погодитесь на припинення вогню на тих умовах, що зараз без будь-яких гарантій, ви потім не згуртуєте навколо себе нікого. І вам хана. Вмили руки. І це. Вмили руки. І ключове тут це я з ймовірністю вище 50% можу сказати, що бойові дії відновляться менш ніж за 24 години. З ймовірністю відсотків 80 вони відновляться в день виборів. І Трамп на це відреагує, якщо мається на увазі таке щось реалізовується, відреагує тим, що а взагалі це не наша війна, а взагалі це був Байден дурень, який нас втягнув в неї. Нас там нема. Ми їм дали чудову угоду, а вони два дурня, Путін і Зеленський, вирішили продовжувати війну. Ну, хочуть воювати, далі без нас воюйте. Все. Він скаже, то не наша війна. Крапка.
І заради цього вся ця історія зараз і відбувається в команді Трампа. А щоб бути він-він. Закінчилася війна. Молодець. З Росією далі гуляємо. Не закінчилася війна. То не наша проблема, тепер це не наша війна. І тому абсолютно цинічна позиція. Я не думаю, що чогось варто очікувати з цього процесу позитивно в тому вигляді. Ми зараз їдемо на велосипеді по колу і крутимо педалі, щоб рухатися по колу. Бо якщо ми не будемо крутити педалі, то ми просто впадемо дуже боляче. А нас там ще й переїдуть зверху, ті, хто їдуть за нами. Тому, відповідно, ми просто зараз приймаємо участь в цьому фарсі, де всі сторони бліфують, де всі сторони розуміють, що це фарс, що він не приведе нікуди, і крутимо педалі для того, щоб не впасти, для того, щоб не було гіршого. Це не гонитва за рішенням, це не гонитва за завершенням війни, це не гонитва за кращим. Це гонитва від найгіршого, від поганого і того, щоб ситуація не стала гірше. Причому запущена вона банально і просто Трампом, який хоче оцього, як Путін нам сказав, двіжняка, який розуміє, що він при будь-якій ситуації має варіанти, як з неї вискользнути. І він єдиний їх має. А для Росії, для України це гра з нульовою сумою. Хтось впаде, а хтось проїде на один крок більше. І от ми змагаємось просто, щоб від цього процесу Росія вимотувала швидше, кидаємо там цвяхи по руху Росії, щоб в них колеса попробивало. Росіяни намагаються там штовхнути, щоб нас ногою штовхнули або палку кинути нам в колеса, щоб ми впали. Але зрештою це просто рух по колу. І тому от давай так просто глянемо на це трішки з іншого боку. Рік тривають переговори. От Трамп прийшов вже рік і декілька днів як до влади, інаугурувався. Запустив він все, будучи обраним, ще навіть не інаугурованим, тому це більше року. Почав він всю цю багадільню ще навіть до того, як обрався під час виборчої кампанії. Ну от у нас в широкому сенсі 1,5 роки, в вузькому сенсі у нас рік цього переговірного активного процесу завершення війни з 24 години. На що цей процес вплинув? На динаміку війни на фронті він мало з нею пов'язаний. На стійкість економічну, на баланс сил економічних дуже мало пов'язаний. Те, що Трамп танкери російські заарештовує, це не пов'язано прямо з російсько-українською війною. Це пов'язано з тим, що він хоче ціни на нафту перед обличчям Китаю тримати, і тим, що він хоче Росію заполучити як союзника перед обличчям Китаю. Це абсолютно не про російсько-українську війну. Так само, як Мадуро, це не про російсько-українську війну. Так само те, чому він відмовився бомбити Іран, допомагати протестуючим, це також не пов'язано з російсько-українською війною. А зараз я дам інсайд, який ще нікого немає. А найближчим часом вирогідність війни, не так, вирогідність війни Сполучених Штатів з Іраном досягає максимальної вирогідності. Максимальної. Я не жартую, кількість військових, які зараз американських потрапляють до Ізраїля, кількість касет, які отримує Ізраїль для Петріотів, кількість касет для залізного купола, який виробляють ізраїльтяни, просто неймовірно. Ізраїль готується повномасштабно захищатися від Ірану, який буде реагувати не бити по Америці, а бити по Ізраїлю. Всі це розуміють. Тому це не є таємницею. В Ізраїлі все обговорює зараз на всіх каналах, всі обговорюють, всі розуміють, що відбувається. Більше того, коли керівник ВМФ прибуває в Оман чи звідти заїжджає на флот і там починає керувати, всі розуміють, що відбувається. Яка кількість військ зараз стягується? Там зараз найбільша військова армада Сполучених Штатів, яка є. Тож війна буде. Скільки вона буде тривати? По підрахункам експертів до 2 тижнів. Для тих, хто хвилюється, що нафта підійметься, не підійметься, для цього був зроблений, вибачте, будь ласка, перший крок – Венесуела, тому буде заміна. І це знову, дивіться, я говорю, коли з Ізраїлем, теж це з людьми, які знають, про що вони кажуть. Але вони кажуть, що, на жаль, війна невідворотня, тому що Іран – це частина той осі зла, яка існує, і вибиваючи Іран і Венесуелу з Китаю і Росії, Америка вирішує свої проблеми. Але, як не дивно, це в плюс Україні. Як не дивно. Тому в Ірані найближчим часом, я думаю, що почнеться от найближчі тижні. Ну, я даю до кінця зими те, що розпочнеться. Але найближчі 2 тижні. Найближчі 2 тижні.
Але звідтиля перенесемося, не бомбьошка Ірана, відміна її, тому що готували трішки раніше, була пов'язана саме з цінами на нафту і з тим, що потрібно було врегулювати ситуацію, плюс накопичити ресурси по Ізраїлю. Ну, вже якщо йти там в інсайди, то Ізраїль, зокрема, передавав сигнали Білому дому, що вони не готові до відбиття всього, що полетить на їх голови. Американці та своїх військових з усіх баз позабирали в регіоні. Зараз вони повертають на вихідні військові позиції, скажімо так, але поприбирали з баз в регіоні, там, де вони були під ударом іранським. А Ізраїль в такому випадку стає тоді ще пріоритетнішою ціллю, тому що все полетить буквально на голову ізраїльтян. Ну, коротше кажучи, повертаємо звідтиля до нас, і якщо ми візьмемо і там якусь вправу чисто зробимо, розв'ємо на індикатори російську переговірний процес і російсько-українську війну, співставимо і скажемо, на що воно впливало, ми зрозуміємо, що воно не впливало критичним чином ні на що, істотним чином ні на що, а опосередковано впливало на другорядні речі, і в цілому він жив абсолютно в окремій реальності переговірний процес. От зміни реальності на нього намагалися впливати на переговірний процес. Але і цей зв'язок, він вкрай розірваний, тому що переговірний процес живе від трампівського бажання домовити з Росією і від ілюзорного сприйняття можливості цього. Сама архітектура переговірного процесу, перепрошую, абсолютно калічна, задана з самого початку. Воно мертвонароджене, воно ГМОшне, не здатне до самовідтворення. Це ГМОшний переговірний процес, який не здатен далі рухатися. Але от ми беремо, він абсолютно в іншій реальності. І він існує абсолютно своєю логікою, за своїми канонами. І в такому випадку, чого ми чекаємо від нього? Якщо це все відбувається в альтернативній реальності, де ще там Трамп намагається щось придумувати, вигадувати. Коротше кажучи, весь цей переговірний процес – одна велика галюцинація. От зараз там в цьому Абу-Дабі, про що вони говорять на технічному рівні? Припинення вогню. 100% говорять. Буде припинення вогню? Не буде. Про контроль за припинення вогню буде? Не буде. Про буфер розведення військ буде? Не буде. Говорять про гуманітарний обмін буде? Не буде. Розмінування, контроль за ним? Не буде. І так я можу по всім пунктам пройтися. Не буде, бо Путін не готовий завершити війну. Бо він скаже, віддайте території Донбасу. А Путін скаже, от вам 800 мільярдів, якщо віддасте території Донбасу. А Україна скаже, ні, ми не можемо віддати території Донбасу навіть 800 мільярдів. Зеленський каже, я не можу вийти українцям це сказати, тому що вони не підтримують. Ви хочете, на референдум це винесемо. І українці скажуть, 70%, 65-70 скажуть категорично, що ні, ми проти цього. Поагітуйте активніше, це буде 60% на 20%, і 20 скажуть, а ми самоусунулись від прийняття рішення. І що? Воно не пролізе. Окей, ми знову в дні сурка, ми знову рухаємось по колу. Тому я не очікував би якихось серйозних змін і того, що це взагалі буде щось продукувати, окрім псування нервів українцям. Друзі, тут ви пишете, а двушечку на Москву вже відправили, я не знаю, мені не повідомляють, і Олегу Саакяну теж. Ми б хотіли би знати, і як мінімум цьому б заважати, але ще раз, з нами не консультуються. Ці мерзотники роблять це самостійно. І дай Боже, щоб НАБУ припинила цей поток двушечок, бо вже трохи підзадовбало. До речі, у мене питання до наших глядачів. Другу серію Ваганяна всі подивилися? Мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях зараз, чи дивилися ви другу серію і які у вас враження після нього, бо це переход до наступної теми. І, до речі, напишіть також, чи чекаєте ви на третю серію, це теж цікаво. Напишіть, бачили, чекаємо, або не бачили, не чекаємо, або бачили і не чекаємо, або не бачили, але третю серію точно чекаєте. Різні варіанти. Пишіть, мені дуже цікаво, що буде, які у вас взагалі враження і чи чекаєте, чи не чекаєте. Це перше. Друге, Олеже, дивись. Угу. Міндічгейт, Кісельгейт, Бакановгейт, зразу після нього Шурмагейт і Дейнекагейт. Щось міни там дуже близько кладуться до Володимира Олександровича. Хто стане наступним в цьому нескінченному ланцюзі скандалів? І чи замість системних реформ ми бачимо ж лише нові прізвища у чергових розслідувань, нічого не зміниться? Чи є межа взагалі корупційної терпіння українського суспільства та західних союзників? Як ти вважаєш? Хочу запитати риторичне запитання. Чи є совість у друзів Зеленського?
Чому запитую? Тому що те, що сьогодні стало зранку відомо, взагалі вже переходить всі межі. Енергоатом втратив 2 мільярди гривень лише за кілька днів. І все це під час критичної нестачі електроенергії, води і тепла. Міндіч поїхав, а схеми залишилися. Поясню про що. Стало відомо, що Енергоатом буде піднімати ціни на електроенергію. Це закрита інформація. І випадково просто вибух. Ти бачив, це купівлі електроенергії окремими силами, які близькі до деяких олігархів. І от я розумію, що проведення українських там тижнів в Давосі треба відбивати. Чому за рахунок українських громадян? От мені дуже хочеться поставити це запитання. Це перше. Друге, а скажи мені, будь ласка, а що це відбувається? Це взагалі некомпетентність чи корупційна зацікавленість, коли злили інформацію в обмін за долю і тему, ну, щоб чергову двушечку на Москву відправити. І хто заробляє на тому, що українці мерзнуть і сидять без світла? Що взагалі відбувається? Я, до речі, згадав ще одну річ, яку не сказав, а хотів, важливо, як на мене. Коли про Канаду заговорили, про Китай. Чому я, власне, згадав, і приклад Канади, яка не знайшла опори в Європі, і про Китай згадав, тому що в паралель зустрічаються зараз міністр закордонних справ Китаю з представниками європейських зовнішньополітичних відомств. І говорячи про те, що буде впливати на переговірний процес і на ситуацію, я от думаю, що ми найближчими днями, тижнями почнемо дізнаватися інсайди з приводу того, про що розмовляли китайці з Європою. І отут може розгорнутися альтернативний порядок денний, оця поляна, про яку я говорив, де не будуть Сполучених Штатів. І питання того, в якому статусі там Україна буде представлена і яким чином. Але те, що зараз європейсько-китайський діалог по російсько-українській війні, де Росія і Україна є об'єктом розмови, він точно запускається. Ну, тут я хочете, беріть це як прогноз або як вангавання, але в найближчі тижні, місяці ми побачимо цей трек. Він з'явиться і буде конвертуватися в інший. Ну, але це так, це в нас ще буде змога поговорити. Просто важливо, як на мене, не забувати про Китай і про те, як цей фактор зараз впливатиме, зокрема, і на суб'єктність Європи. Говорячи про корупційні скандали, Міндічгейт і все інше, зараз по Дейнегі ще почався новий гейт. Енергетика буде наступним 100%, де, ну, виріш як, енергетика буде в списку 100%, в списку того, що буде наступним джерелом скандалу, також інфраструктура, і про Кулебу неодноразово вже згадували, я думаю, що ще згадають. Тому я думаю, що там ще, скажімо, є серйозні перспективи для таких скандалів. Також оборонка ще не продукувала серйозних скандалів, і вони там можуть з'явитися. Всі ж, я думаю, чудово розуміють, що там в нас також все не дуже добре. Враховуючи ту ротацію міністрів, яка відбувалася, навіть так сказати, і те, що зараз новий міністр оборони, то я думаю, що в тому числі і спробують скинути частину минулих гріхів за рахунок, зокрема, і контрольованого скандалу, злиття певних даних, певних осіб злиття для правоохоронних органів тощо. Тож тут буде ще багато чого. Але мене все це не дуже радує. Бо я в цьому послідовний, мене складно, я думаю, в чому ж винувачити. Піднімаєте 10-річної давнини, 12-річної, 5-річної давнини інтерв'ю, ефіри тощо, ви там це знайдете. Боротьба з корупцією починається не з боротьби з корупціонерами. Чи можна навіть перефразувати? Боротьба з корупціонерами без боротьби з причинами, умовами і схемами реалізації корупції є марною працею. Вона імітує процес, вона спалює часовий ресурс, вона спалює фінансовий, організаційний ресурс, бо це людиногодини які. І найголовніше, вона спалює довіру суспільства до можливості і віру в можливості змін. Тому від того, що більше корупціонерів спіймають, покажуть, розпочнуть процесів, корупції менше не стане. Прізвища на схемах зміняться, але ці схеми інші очолять. Бо якщо там іде потік сотнями мільйонів доларів, навіть десятки мільйонів доларів там де йде, я вже не кажу про те, де йдуть мільярди доларів, то завжди знайдеться той, хто захоче на цей потік сісти. І за менші гроші
готові ризикувати люди, не знаю, там посадкою, життям, чим завгодно. І за менші гроші готові продавати інших. І говорячи про совість, чи є сумління, коли є негативна селекція, то там завжди з'явиться достатній відсоток тих, у кого нема сумління. Чи то клінічно діагнози такі в них психіатричні, чи то внаслідок соціальних умов і інших. Не хвороба у людини, але у людини така поведінка і занижена відчуття, темперамент, характер і так далі. Чи то обставини вимушено. Людина буде, тому що її зламали ще раніше, і вона, ах, так, ну вони тут всі і так далі, а що я буду оце один. Різні моменти. Але буде негативна селекція, і шукати там сумління не варто. Це не питання про сумління. Це питання про умови, механізми, про інституційні і нормативні умови, в яких це відбувається. Є схема, і точно очолять. Нема простору для схеми. Тоді, окей, є сенс боротися з корупціонером як самодостатньою мірою, тому що нема умов. Тоді ви осушили болото і перебиваєте комарів для того, щоб не плодились. Але якщо ви намагаєтесь за комарями за кожним бігати, але при цьому болото не осушуєте, то це марна праця. Ми так бігаємо вже десятки років. Вже не одне покоління антикорупціонерів собі квартири, машини, будинки купили не тільки в Україні, борючись з корупцією. Тому оцей вічний двигун боротьби з корупцією, я не дуже радий ньому. Чи можна подолати корупцію без покарання корупціонерів? Не можна. Але подолання корупціонерів має відбуватися з подоланням корупції. А якщо боротьбу з корупцією підміняють боротьбою з корупціонерами, то, перепрошую, це два різних предмети. Мене мало цікавить жити в країні, в якій борються з корупціонерами. Це визнання того, що корупція, значить, у нас отак-от. Раз у нас корупціонерів, хоч плоди. Більш того, коли не борються з корупцією, а тільки з корупціонером, потім ця боротьба стає вибірковою. В Китаї борються з корупціонерами, навіть розстрілюють корупціонерів. Чи менше корупції стає від цього? Ні. Бо сама система живе корупцією, бо вона корупціоногенна, і там просто корупціонери вищого порядку приряджають корупціонерів нижчого порядку. І все. Ну, тобто, просто йде перерозподіл схем. Цим занесли, не занесли, це із своєї команди, це із іншої команди. Цих потрібно для статистики просто дати на розтерзання. І корупції не стає менше від боротьби з корупцією, навіть якщо розстріли є. Тому це все речі, які банально вивчені, досліджені, пропрацьовані і так далі. І говорячи про всі ці гейти, в мене ніякої радості від цих гейтів нема. Але я розумію, що вони є наслідком того, що не борються з корупцією. І тоді боротьбою з корупціонерами підміняють реальні предмети, реальну діяльність. На жаль. Я тобі більше скажу, цих ефірів з Ваганянами не повинно було бути. І навіть наступних ефірів не повинно було бути, тому що він звернувся і хотів, щоб НАБУ йому дала статус викривача, і він би працював. І все, і давав би їм інформацію, і отримав би захист. Цього не відбулося, і це найголовніше. І, до речі, що я хочу сказати? Я погоджуюсь, боротися нужно не з особистостями, боротися нужно з системою. Перемагаючи систему, може змінити правила загальної гри. До речі, до наступного питання, воно дуже коротке, я виведу невеличку світлину. Вона того варта. Наталя Мосійчук. Перший. Ми свідки феномену, коли він лідер світу, а його плем'я тримає світ. Розумієш, я розумію, що пані Наталія може погано знати, що таке плем'я. Я розумію, що пані Наталія може дійсно не знати, що там, де є плем'я, там нема нації. Тому що нації виростають якраз з плем'я. Вона може не знати це, це все, що окрема історія про ознаки. Але оцей культ лічності, я розумію, що кожному президенту на пострадянському просторі потрібна своя Скабєєва. Я розумію, що вона є, до речі, є своя Скабєєва і у Трампа, її прізвище Такер Карлсон. І це зрозуміло. Але питання в іншому. Може копіювати дещо інше. І от коли вона прославляє так Зеленського і співає йому дифірамби, мені дуже хотілося, щоб вона пояснила останнє. Хоча, враховуючи, що її нема, я хочу, щоб ти пояснив і сказав взагалі, як ставитись до таких культу особистості.
У цей четвер, вчора, детективи НАБУ викрили чорну касу Волинської митниці. За результатами обшуків було вилучено 850 тисяч чорних грошей. 850 тисяч доларів. Доларів – це за добу. Для тих, хто не розуміє. За добу на митниці міндічили 850 тисяч. І то вони не встигли попрацювати до кінця дня, їм не дали. Тож десь, може, і лімон був би. При цьому Волинську митницю очолює Дмитро Стасенко, син керівника департаменту документального забезпечення Офісу президента Ігоря Стасенка. Скажи мені, будь ласка, знову збіг обставин? Знову Зеленський нічого не знав, цей Стасенко нічого не знав. Це що у нас відбувається? І як це прокоментувала пані Наталя? Мені дуже цікаво. Я навіть не буду особливо вдаватися в деталі, тому що. Окей, культ особистості. Культ особистості, якщо вам продають простий рецепт, стріляйте на звук. Бо як тільки намагаються сформувати культ особистості, це означає, що вас зневажають. За культом особистості тільки хтось намагається сказати, от лідер, а це плем'я. За цим ховається те, що вам сказали, ви стадо, а от ваш пастух. Як ви відреагували б, якщо людина вам підходить і каже, ви стадо, ви свійська худоба, бидло? Ну от, власне, це там написано зараз. Як на це можна реагувати? З невагою до того, хто подібне намагається продати. Якщо людину є за що хвалити, треба хвалити. Якщо людину є за що критикувати, треба критикувати. Якщо в людини з'являється зірка, треба цю зірку збивати. Зірка ще нікого не заводила, чи корона там ментальна, яка з'являється, не заводила нікуди до добра. І всі, хто навкруги такої людини, якщо від неї залежить життя і доля інших людей, також до добра не доводила. Бо це засліпляє. Тому другий момент. Коли такі люди думають, що вони тим самим підтримують, згуртовують лідера, ні. Ведмежа послуга будь-якому лідеру. І тут можна написати, я колись це сказав під час виборів ще Порошенко з Тимошенко, по-моєму, вибори були. Сказав, що на могилі, ну, можна тепер це переформулювати просто, на могилі будь-кого з політиків, подібних, які вибудовують свої ці бота-мережі і так далі, культи, можна буде написати епітафію, що зализаний до смерті своїми ботами. Бо це ведмежа послуга. Бо таким чином, навпаки, створюється бульбашка, від якої потім страждати будуть і Мосійчук, і всі інші, ті, хто творили. Вони продають майбутнє таким чином, фактично. Вони створюють проблеми завтрашнього дня. І третій важливий момент. Людина, яка має увагу інших людей, довіру інших людей, волею випадка людина стала лідером суспільної думки певної тощо. Як кар'єрно людина зростала, будувала це. Тобто неважливо, зусиллям, не зусиллям тощо, але якщо людина стала лідером думки, ну, бодай для когось, неважливо, вчитель в класі, да, там авторитет для молодшого покоління у дворі і так далі. Вона обирала чи не обирала це, вона несе відповідальність за те, що вона говорить і те, що вона вкладає. Бо її слова для когось звучать вагомо. Бо люди цими словами потім будуть послуговуватись в своєму житті, робити, виходячи з цього висновки тощо. Тому третій момент – це безвідповідальне відношення до аудиторії. Окрім того, що це аудиторію вважати бидлом, творити проблему для твоєї ж аудиторії, частиною суспільства, якого ти є, а 3 – це ще і бути безвідповідальним до власної аудиторії, не фільтруючи власні слова і вважаючи, що все схавають, я можу що завгодно, бо я можу, бо це мій, не знаю, там, моя сторінка, мій влог, мій ефір, моє і так далі. Ні. З моменту, коли це не для самого себе перед дзеркалом, а для інших, це не моє. Це про відповідальність і тих, хто по той бік екрану або читає, або дивиться тощо. І цього, мені здається, розуміння часто і густо не вистачає тим, хто дуже легко намагається хайпанути, розповідаючи, а як там без електрики, коли Булгакова знесли, да?
наступного разу згадайте і так далі. Я про Фелікса Редьку. Слушай, а скажи мені, будь ласка, Недолугий. а навіщо він це зробив? Ну, дійсно, це ж, ну, просто Це чисто поясни. хайп, це емоції. А Ну, навіщо? я його по-людськи розумію. В нього А відповідальність? сидить без електрики, там, умовно кажучи, він розуміє, що в нас часто форму підміняють, верніше, сенси підміняють форму, що в нас ні з Булгаковщиною, з Ну, тим, він що же не писанки, дурень. що Ну, борються з він не дурень, Булгаковим. 100%. Але, абсолютно. І він от бере і це робить. Я не, ну, окей, відкидаємо версію, що це там російські провокації, та Фелікс Ні, я Редька не не буду. був в цьому Я поміщений. просто Да? логіку не можу зрозуміти. Але я про інше, навіть якщо це просто хід емоціям, то там підміна причинно-наслідкових зв'язків. І як публічна людина, ти не маєш права на безвідповідальну поведінку. Ти не можеш потім сказати, так це я написав просто. Я ж маю право писати, свобода слова. Ну да, свобода слова. А людина після цього ти написав, що треба взяти і, не знаю, молотов кудись кинути. Людина пішла, кинула молотов. І потім от тобі і вся свобода слова. Бо окрім свободи є відповідальність. І відповідальність за слово. Є підстрікательство, є дезінформування, є поплюження честь, є купа різних навіть статей формальних, які говорять про те, що слово має вагу. А чим більше в тебе аудиторія, тим більше вага твого слова. Ну от Фелікс, там інші, Масійчук до цього списку зараз. Можу просто перелічити купу різних прикладів того, як безвідповідально ставляться до слова. І це, чесно кажучи, бісить. Кожен може дати в штангу, у кожного можуть здати нерви, у кожного може бути ситуація, за яку буде соромно, і важливо вийти потім і визнати це, правильно прокомунікувати. Ну, будь-яка людина, яка робить щось, вона завжди буде помилятися. І я помилявся, і я помиляюсь, і я вибачаюсь перед, і я можу написати якусь несенітницю тощо. Але це не виключає того, що ти маєш нести за це відповідальність, а не потім ой. Да? І коли ти це робиш, ти маєш розуміти, що будь-що ти напишеш, все одно несе за собою відповідальність. А часто, по-моєму, люди, які отримали ситуативно можливості впливу на аудиторію, вони думають, що це просто вони такі чудові, такі класні, можна зірочку собі протерти і так далі, піти перед дзеркалом, самому собі подякувати, розповісти, який молодець, так далі, але це не несе відповідальності, нічого подібного. Це не тільки про можливості, це і про відповідальність. І будувати культ особистості – це, ну, скажімо так, це більше, ніж помилка. Це злочин. І злочин проти свого ж не племені, своєї нації. Бо якби це було плем'я, там без вождя нікуди. А оскільки це нація, тут з вождями не пускають. Погоджуюсь з тобою, і що хочу трохи додати. На днях вийде ефір з Тетяною Трещинською. Ми якраз обговорюємо з нею питання відповідальності в інформаційному просторі, питання того, що люди сьогодні жируть один одного емоціонально, питання того, що ми, на жаль, програємо інформаційний простір нашому ворогу. А ще дурості, невігластву і некомпетентності. І це теж правда. Дуже раджу його подивитися, як і раджу подивитися наступну серію з викривачем Сергієм Ваганяном. До речі, якщо ви ще не підписались, раджу підписатися і тиснути на дзвоник, щоб першими отримати інформацію, коли вийде його відео. Також не забудьте поставити вподобайку, це підтримка каналу, я дякую вам за це. Поширте відео, щоб інші бачили, що відбувається. Ну і, як завжди, прокоментуйте. Напишіть, до речі, чи був цей ефір для вас інформативним, чи отримали ви інформацію, яку хотіли, чи розібралися в тих питаннях, які ми підіймали. Я вам буду вдячний за це, тому що хочеться розуміти, чи ми, можемо донести сигнал аудиторії, чи ні. Це теж важливо. Дякую, що ви активні і не пасивні. І хочеться сказати вам, як завжди, дякую, що дивитесь нас з Олегом Саакяном. Олеже, дякую тобі за те, що ти знайшов час, можливість відповів на запитання. І, як завжди, до зустрічі за тиждень. Дякую також і перепрошую, що під час ефіру пив чай, просто 11 градусів і горло вже дає про себе знати. Це не від невихованості, а від тих умов, в яких ми зараз всі існуємо. Всім мир. Обіймаю. Па-па. Друзі, вам я дякую, що дивилися. Ще раз скажу. Дякую всім. І знаєте, мені хочеться, щоб ми всі пам'ятали, потрібно підтримувати один одного. І як пам'ятаєте, якщо один скаже «Слава Україні», то що мільйони відповідають? Героям слава. Слава Україні, друзі!
Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо справжніх героїв ЗСУ, і тоді справді буде все Україна. Дякую, па-па.